танчики. Нижний? Да. А, ні. Щось. Стволка работает. Нормально, главное не до нас. Мы почуем. Ну, добре, мы на карту будем ориентироваться. Мы почуем треск деревьев? Не, мы почуем хороший выход в нашу сторону. Тоді буде чути. Зараз це херня, це все мелочі жизни. А скільки в нас буде секунд? Та секунд 10. Ну, вообще, в хорошому случае лягати сразу. То я буду туди падати. Можна туди. Бо я думала, що треба в бліндажку. Можна бігти сразу. Не думаю. Ну, лучше туди. Фух, так. Ну, ми просто вже давненько прям не знімали так близько. Тому я трошки відвикла. Вигружаємося, пацани, бистренько. Ми за сьогодні вже, от, вже 50 штук улетіло. Вже два рази, це вже другий раз привезли нам по 15 штук. І яка зараз година? Час. Час дня. Зразу ми не можемо під'їжджати сюди. Скільки тут до росіян? До підарів? Що скажу? Ну десь плюс-мінус 8, може трошки менше. А. Нормально. Нормально. Це, в принципі, ще далеченько. Так. Да. Сім. Мона на шостому. Один пучок знімається на шостому. На п'ятому два пучка знімаються. Ага. А так стандартно це уменшений. Це повний. Тут не знімаються пучки, це такий йде цілий. Наскільки він гатить? Ну, дивлячись, який приціл. Ну, якщо от як найдалі. Ну, на, якщо дальнобійним снарядом, то 22 кілометри. А так як нам прикомандирували цих три топора, не знаю, як там договорились нам. Везуть скільки треба. Це так приємно, мабуть, працювати. Та надоїдає це. Не співаю висихати. Роботи хватає, коли снарядів багато. Їх не жаліють. Це що, тут стояти чекати, коли вони далі підуть? Ні. Наоборот, треба від... Бивати всі позиції, які вони забрали. Ну, типу, навіть вони з там 14-го року, да? До гармати! То треба, ну, типу, все відбити назад і навіть пройти далі. Бо тому що... Готовы? Наведено. По команде. Наскільки цей голос там буде? Не сильно. Вуха мої, типу, норм? Да. Заряжай! Постріл! За весь час у нас по втратах гармат чи техніки від ланцетів не було ні одної. Жодної вообще. Жак! Похую. Ну чу я? Він контужен. 5-4! Жак! А знаєш, куди будемо гатити? Ну, типу, це їхні якісь окопи чи це... хати? Ні-ні-ні, це окопи. Це підари закопалися, зараз будемо траншеки
прокопувати ми. Красунчик. Там у нас робота. Еще. Раз, два, три. Після цього викриття. Мене наведено. Наведено! Постріл! Да. Все чотенько лягає, так що все охуєнно. Готов. Раз, два. А шумить вже в ухах трохи. Да. Все нормально, це нормальне явлення. Я вже так настрілявся, що перестав трохи на вухо чути навіть. Вже цей, глохне ліве вухо. Їздив до лора, каже, в тебе трошки там нарушення, але нормально. Каже, ще поживеш, наушнички носи, каже, добре. Кажу, обов'язково. Готов. Ділення по бригадах, по БК. Да? Тримає сколок. У нас... Блін, я думала, ви всі будете спускатися, вже зайняла позицію знімати, а ви там всі поставали стояти. Чим без касок. Давай, йди на осколок. Фахівець? Ні, то фахівець, то понятно. Кажуть, пацани тут таких багато. Я просто тут їбашу, що я не знайшов. Розпіздяю. Мені подарували. Це мені підігнало. Цікаво, що звук, який сповіщає про те, що треба працювати, це постріл. Але насправді правда, де 20-та була гучніша, ніж ця. О, чуєш, Кірік? Накидав. Я ж все вижу. Знайомий голос. Ти що обняв? Лучший. Громадському привіт. Зеленському теж. Чекаю. Зеленському чи Зеленському? Хай скаже, підписуйтеся на наш YouTube-канал, на YouTube-канал Громадського, ставте лайки, записуйте, пишіть коментарі. Виход. Укриття. Бігом. Ще. О, пизди, хапнули, убіжаються гандони. Це можна знову сколько заходити собирати. Це десь прям поруч було, так? Метрів 100. Десь в воду впало. Ого, так голосно. І ось до, пацан крутиший і холостий. На. Кого що-то там хапанули, що? Мені таке не кидає. Так. Зараз по окопах били, да? Да, зараз били чисто по окопах, чисто по піхоті. Вони щось там вчора пробували лізти. Дали піздов, перестали лізти. Сьогодні щось теж бачу, движення якісь почали, але, блядь, ненадовго. А де їхня рота стоїть? Десь кілометрів 15
від 15 від нас. Плюс-мінус. Звісно, чути. У них ствол дивиться в нашу сторону. Весь виход, який йде, все напрямок до нас йде. То це чути дуже хорошо. Є такі, що не чути. Оце саме гірше. Його чути, коли він вже десь на підльоті має оце впасти. От. Або коли падає, і ти вже тоді його чуєш. І все. Завчора, ну вчора ми скільки? Десь півтора часа сиділи, от, чекали, блядь, поки закінчиться обстріл. Бо вони так. Пару штучок кинули, 5-10 хвилин перекура, опять пару штучок накидали. І це так продовжалося, блядь, трошки, аж до 20 штук. 20 з копійками дали. Маля робота, ти прийшов, так Ксюха приїхала, Андрюха, от, Льоша, всім привіт, всіх обнімаю. І тільки можливість є, наберіть мене по відеозв'язі. Я хочу з вами поговорити. Я скучився за вами, ребят. Во, я соскучився. Набрати його по відео? Да, да. За тобою не скучу. Так. А, знаешь, я тут записываю. Сейчас. Кирик, привет. Ай, привет, мои хорошие. Мы в блиндаже сидимо. Сейчас записываю голосовое. О, бродяга. Привет. Привет. Це Льоха. Бач, він тобі маха. Що там там? З ким він розмовляє? Це Вогник, бачиш, Кирик? Як з дідом зв'язався по відеозв'язі? Це Вогник. Пам'ятаєш? Ідіть нахуй. Ідіть нахуй. Трошки в ту сторону пішли, а? Що такого нам було? Нахуй то куди? Є там показати? Да, зараз. Зараз покажемо. Там чуть далі є. Оці це роботи там нам 100. Пітерська. Ну ми зараз не вийдемо, тому сидимо. Нічого. Зараз, якщо буде ще продовжуватись, то накидають їм туди контрбатарейка, от роботи наша. А це не твоя задача? Ні. Моя задача чисто гасить підерів. Контрбатарейка сусіди, так? Либо сусіди зараз от працюють, либо наші гради. От. Ж переживаю, бляха, виходить. Що таке? О, іде. Ще рано. Ви хочете зі посидіти? Це не сюди. Це наші. Це наші вже. Ви там готуєте їсти чи що там? Да. Картошка згорить зараз. Так. Не вона пахне? Ні, вона далеко, сюди не буде запах чути. 15 минуточок. Де я одіну броніка скучу? А відкуди ти можеш більше переїдемо? Давай, бістренько. Як виїхали? Опа, її потоком воздуха потушило балон. Значить, не пригоріло. Все нормально. А що готуєте? Картошечка. Ага. А тут подлівочка для картошечки буде. Клас, пахне. Дуже смачно. Стараємося. Голодний воїн, не воїн. Правильно. Все, погнали назад. Все, тікаємо назад, да, бо може бути приход. Що там, дід? Слухай, вони мені допомагають, орки. Що? Потоком воздуха потушило газ. Собаки. Машина не потушила там, ні? А я щось туди не глянув даже. Ну не горить нічого. Ні, нормально. Все добре.
Аж буде на чому їхати. Ну. Ну нічого, зараз, блін, почекай, зараз годинка якась пройде. Я справку болезни, теща тебе говорить, це не проблема, це щастя. Рішення є. Це у кого яка теща. Вопрос всім, кого знімаю. Як з сексом на війні? Та як, пішов подручив, то й все, блядь. Ніяк, нахуй. Ні, ну, блядь, якщо там вже десь в відпуск вирватися, да, чи там на пару днів можна відпроситися в командира, то вже, понятне діло, либо домой, ну, якщо встигаєш. Якщо там... Да, і, либо, блядь, що, нахуй. Все, вибору другого нема. Ну, типа, шукай, їсть, блядь, до того, до цих подружок. Може, газ поможе, чи потоку воздуху задумав. Ну, вчора теж так само загасили газ. Нікого не трогали. Работали собі. Слухай, мені цікаво ще, ну знаєш, 59-ка брала участь у наступі на Херсонщині, а зараз контрнаступ відбувається на інших напрямках. Чи не прикро, що без вас? Ну, нічого. Ми потихеньку, помаленьку відтягуємо, підтягуємо їхні резерви піверські, душимо їх. Ми тут собі помаленьку крутимося. Хлопці хай там займаються, красавчики, звісно, нічого. Обідно трохи, що тут менше движеній, але в нас так, стабільність. От ми собі потихеньку, помаленьку їх давимо, дійдемо до того, що їх не останеться нікого. І тут будуть тікати звідси, та як з Херсонщини. Тут, в принципі, то, що вони закопані, там хорошо, це без різниці. У нас хороші снаряди достають їх з тих місць, там, де вони закопані, і розривають їх зсередини. Тому то, що вони закопані і не закопані, тут без різниці взагалі, максимально. І є хлопці, які штурмовики, відбивають ці позиції, теж взагалі красавчики. За пару днів, ну, от було два штурма, відбили 12 позицій. Це багато? Це багато, за два дні. Ну, це як би нічого собі. Так що... Зима, пам'ятаєте? Так. Наверху. Виділіки вже нормально діють. А якісь пабліки ці про війну читаєш? Чи тобі досить тут цього? Мені то не інтересно. Там багато такого, що нема максимальної точності. От, я так скажу. Маєш на увазі українські новини? Ну, так, да, новості. Бо їх багато є такого, що, блядь, ну такої херні нагородять, що ну, от там і тут це зовсім дві різні речі. От. Якщо б вони там приїжджали, да, більшість. От, ви приїжджаєте, ви знаєте, це максимально все вам розказують. А є такі, що просто не приїжджають, там, блядь, починають усі, блядь, статті писати, хуй знає про що. До чого це? Лучше, от, є момент, є можливість приїхати до хлопців, розпитати, щоб показати людям це, то лучше приїжджати. От, я вважаю так. Це правильно і це треба показувати. Показувати треба все. Всі нюанси, які є, все треба показувати, щоб це бачили, а не щоб навіть допомагали армії, треба це показувати. Ми тягнемо, але ми ж не, теж не вічні. От, до речі, не набридло тут сидіти? Ні, воно не набридає. От мені подобається їх вбивати. Просто. От, блядь, хай лізуть всі, нахуй. Будемо класти. Це радость така, блядь, ніхіна собі. А коли вертаєшся, от, наприклад, у відпустку до родини, в цивільне життя, як ти себе почуваєш серед інших людей, ну, там, де немає війни? Де спокійніше? Я навіть в відпустку, як в відпуск їздив, в мене голова тут, тіло там, а голова тут. От все. У мене в більшості я переживаю за хлопців, бо тому що я оставляю їх на когось другого. Це мої, я з ними працюю, тому мені тяжко відпустити то, що треба остить, побути вдома з рідними. Ні, такого немає. У мене голова тут,
тіло там, там, дома є дома. А ти думав про те, ким ти будеш після війни? Чи ти будеш, ну, там, продовжувати служити просто в армії? Та, бля, в мене зараз вище, я вчуся заочно на вищу освіту, щоб отримати офіцерське звання. Ну, по суті, мені ще 2 годіка треба, щоб ще послужити. Тоді вже будемо думати далі, чи буду я продовжувати, чи ні. Ну, поки до перемоги, ніхто нікуди, ну, я не збираюся виходити. До останнього. Поки кацапню не переб'ємо всю, доти будемо служити. Ти не знаєш, що тебе завтра жде тут. От можеш бути живий, а можеш, блядь, вже поїхати в цьому дерев'яному або закритому, або ще в відкритому. Як повезе. Так що тут такої моменти. Над цим і думаєш. От. Часто думаєш про смерть? Так, блядь, кожен день. От від самого початку. Хую знає. Ну, якось так. Воно просто думається, воно саме собі в голові крутиться, що, блядь, їбать, може, сука, прилетіти, нахуй. Якийсь зальотний один і може тебе йобнути. Але тут-фу. Сука, живий, здоровий, нахуй. Скільки, блядь, таких піздюлін прилітало, що можна їбануться. Що? Раколовки поставили. Хто? Ми. То ви тут раків ловите? Угу. Тільки вони вже дуже далеко. А, тепер не можете дістати. То вони вже скільки. Ну, блядь. З недільку, мабуть, стоять ці сіточки. Ми вже пливають, думаю, по центру. Я не бачу так далеко. А там мало її видно, там бутилочка прив'язана. Типа як поплавок.